людину, свою дітей, роботу свою люблю. Вертатись з роботи. В рідні стіни. Тут ти можеш розслабитись вдома і бути сам собою, і тут всі твої. Які тебе підтримують, додають сил, енергії робити і творити нове. Чим далі тут живемо, тим більше впевнені в тому, що зробили правильний вибір. Жити в супернові – це відчувати себе захищеним. Це дуже зручно. Чудова природа, територія, чудові сусіди, прекрасний захід сонця. Це один з кращих об'єктів Луцьку.